У Кривбасводоканалі спростували інформацію про тотальне хлорування міських водопровідних мереж. Його ніби мали розпочати на наступному тижні. Таке попередження ширилось соцмережами та викликало багато запитань серед городян. Інформація фейкова, заявили у прес-службі підприємства. За останні кілька днів ми отримали купу повідомлень та запитань від споживачів щодо оголошення, яке поширилося соцмережами, про нібито тотальне, масштабне, суцільне хлорування водопровідних мереж у Кривому Розі. Офіційно заявляємо, що дана інформація не має жодного стосунку ні до Кривбасводоканалу, ні до Кривого Рогу. Ніяких таких масштабних заходів із хлорування мереж ми не плануємо. Наше півмільйонне місто має рекордну довжину і прохлорувати усі водопровідні мережі просто неможливо фізично. 1942 кілометри. Ми рекомендуємо користуватися перевіреною інформацією із офіційних джерел Кривбасводоканалу.